Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «З любов'ю до вас» з її новою темою «Відкриємо своє серце Богові». Як часто ми чуємо вітальні слова «Дай Боже вам здоров'я» або ж слова побажань «Нехай Божа благодать буде в вашому домі». А чи напутні, обнадійливо покірні «На все воля Божа». Як часто у хвилини печалі, тривоги ми вигукуємо «Господи, спаси, поможи, захисти!» А у хвилини каяття шепочемо «Господи, прости мене грішного!» Ми звертаємось також і до Матері Божої, заступниці і покровительки нашої, і до ангела-хранителя наших душ. Усі свої прохання, усю свою вдячність Богові за те, що маємо, ми висловлюємо через молитви, як в себе вдома, так і в Божих храмах, у церквах. Саме у церкви ми і вирішили завітати у день славного великого свята Благовіщення. І так як зараз у нас встановлені певні карантинні обмеження, то час для візиту ми обрали уже після ранішніх літургій. Тож завітайте разом з нами до цих церков. Щонайперше, ми виїхали в село Скибинці до одного із стародавніх храмів Тетіївщини – Свято-Покровської церкви, яка є пам'яткою архітектури національного значення. І мали бесіду із її настоятелем, протоієреєм, отцем Сергієм Грабовенком. Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава! Отче Сергій, завітавши сюди до цього святого місця, храму, де ви сьогодні у це велике свято Благовіщення проводили службу, дозвольте насамперед і вас привітати, як мирянка, з цим таким гарним християнським святом. Пасі, Господи, вас. Сьогодні ми робимо у нашій програмі «З любов'ю до вас» таку рубрику, як «Годину духовності». Ну, не насамперед, про те, що сьогодні Великий Піст. Це таке повернення до духовного світу. Це можна сказати, ми у це свято відкриваємо сторінку в нове життя. Хтось уже живе духовно, хтось лише звертається до цієї теми, бо хоче жити з Богом у серці. Скажіть, будь ласка, хоча люди, ті, що прихожани, знають історію цього самого свята, та все ж таки, для загального глядача, для нас, мирян, коротенько про свято Благовіщення, його суть. Благовіщення Пресвятої Богородиці – це є велике християнське свято. І з цього дня починається, як то кажуть, новий завіт того, що Діва Марія нам родила Спасителя, Спасителя світу. Коли Діва Марія перебувала в Єрусалимському храмі, то вона саме читала Святе Писання, коли явився їй Архангел Гавриїл і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і родиш сина, і назвеш йому ім'я Ісус, і він буде благословений, бо він народиться від Всевишнього і буде святим». І запитала Марія Діва: «А як же це станеться? Адже я чоловіка не знаю». І Архангел Гавриїл відповів їй, що на тебе найде Дух Святий і усінить тебе. І це дитя, яке ти родиш, воно буде називатися Сином Усевишнього. І Діва Марія з великою покорністю сказала: «Я раба Господня, нехай буде по слову твоєму». Ми бачимо, дорогі браття і сестри, велику покору і любов. Любов до Бога і покору те, що сказав і Архангел Гавриїл, то вона здійснить із великою покорою і любов'ю. І ми сьогодні просимо і згадуємо: радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і ми з тобою, з Богом. Амінь.
Спаси, Господи. Скажіть, будь ласка, які особливості цього свята у вашому селі? Як багато прихожан? Ось було сьогодні, наприклад. Ну, сьогодні було на службі в нас прихожан до 40 осіб. Люди освячували своє насіння, брали простори, освячували для своїх нивок і просили в Бога благословіння на землю, бо, як кажуть, що до сьогоднішнього дня не можна ні ворушити ні землю, нічого, а сьогодні сам Бог, ви бачите, дощем і снігом, поблагословив нашу святу землю, і ми надіємося на урожай, що Господь буде милостивний до нас грішних, і дасть нам урожай. Ми просимо цього, ми просимо за все. Просимо за те, щоб і десь ділася ця пандемія, яка зараз бушує в світі, і не дає працювати і церквам, і людям, щоб люди рівномірно працювали і могли жити все. Просимо, щоб кінчилася війна на Сході, щоб все в нас було добре. Тільки по милості Божій і по нашій любові може це все случитися. Справді, ви в мене просто, як кажуть, зірвали з язика про те, що благовіщення – це ще і таке хлібогосподарське надіяння. Бо з благовіщенням, коли землю благословляє якось сам Господь, і дійсно ви сьогодні кажете, і дощ, і сніг, це благодать така, то починаються такі роботи. Першу борозну, коли закладали насіння, брали, сіяли, то це завжди закладали. Наші предки були трошки розумніші, не спішили, бо вони знали, що до благовіщення може бути і сніг, і мороз може бути, і не треба завжди ніколи спішити. А завжди на благовісника, це завтра буде в нас праздник благовісника Архангела Гавриїла, то завжди після обіду, вже як люди поприходять з церкви, то старі люди, які знали, то завжди переробляли вже землю, вже могли сіяти щось у себе, казали, що Господь благословив сам землю, і вже пора приступати до неї, щоб вона нам дала урожай. Ну, зараз так і кажуть, не просив Бога багатства, а просив Бога здоров'я, миру і урожаю. Тоді буде повноцінне людське життя. Старі люди в нас так казали, що не просіте дощу, а просіте врожаю. Врожаю, бо якщо буде врожай, як Господь благословить, то все буде від Бога. Отець Сергій, ви знаєте, на цю годину ми завітали до вас, що найперше, бо знаємо, що ваша церква, Свято-Покровський цей храм, він намоляний, він так давно стоїть на нашій Тетіївській землі. Це пам'ятка архітектури національного значення. Вона стоїть, знаю, в силу своєї служби, що колись працювала у відділі культури, знаю, що вона стоїть у реєстрі національних пам'яток архітектури. Скажіть, будь ласка, збудована вона була в 1825 році, але ж вона має іще передісторію, тут була іще раніше церква. Церква була, є відомості. Церква була Івана Богослова в центрі села дерев'яна, покрита соломою. І вона там стояла, де зараз стоїть сільська рада у нас. То там був храм Івана Богослова. А тут, на цій, де зараз церква, не було тут нічого, у нас не все, був пустир. І як згоріла церква Іван, тут на цьому місці в 1825 році Леонард Мадейський, пан, почав строїти костьол, і він тільки заклав підмурок під костьол. І згоріла наша церква Івана Богослова, а на той час було 2000 прихожан православних. Для села це багато. Да, для села було багато, 35 євреїв було, 2000 православних християн. І християни почали просити пана, щоб пан їм дав місце під церкву. І він був такий покладистий, дав це місце, де він вже заснував церкву католіцьку, він дав місце і почали православні на цьому місці строїти православний храм. Він строївся 5 років, оцей храм. І в цьому храмі від початку є ще чудотворна ікона скоропослушниця, якій багато люди поклоняються все. І є ще потомки, в цьому році приїжджали із Польщі, потомки цього пана, внуки. Сюди приїжджали? Внуки, да, вони приїжджали до нашого храму, наше село, приїжджали вони, тут ще їхній будинок, де вони жили, усе фотографії присилали. І ці потомки були в цьому храмі дуже
дякували, що ми його, як то кажуть, утримуємо на такому місці все. Ми їм подарили ще старовинну ікону, щоб у них був родовід теж, щоб з цієї церкви. І отака історія нашого храму. І ще таке, знаєте, дуже таке запитання. Яка у вас взаємодія з іншими церквами? Ми підтримуємо молитві всі церкви. Молимося за всю Україну, і якої б вона була віроісповідання, церква православна ніколи не робить на них ні гоніння, нічого. Не захоплює їхні храми. Ми молимося Богу, бо Бог один є. І повинна бути любов між церквами, і між батюшками, і між всіма. Но повинні додержуватися всі, так як ми православні люди, істинної, канонічної, православної церкви. А ворогувати з церквами немає. Людина має, людині дав Бог право вибору. Людина має право, в яку вона хоче ходити в церкву, яку вона має сповідуватись, в якого священника. Людина повинна вибирати сам, заставляти людину. Ми не маємо права і ніхто цього не повинен робити. А тільки з любов'ю. Бо що є таке Бог? Бог є любов. І ми знаємо, що істинно тільки ті православні християни, які не проклинають своїх ворогів, а які люблять і усьому допомагають їм. І ще одне запитання. В рамках того, що зараз Великий піст, це іде підготовка і тілесному, і духовно до великого свята Пасхи. Які у вас бажання, ось так як священники, набутні слова нам, звичайним прихожанам, звичайним мирянам? Я бажаю тим, хто ходить, тим, хто може не має змоги прийти до церкви. Хто не має змоги, але все одно повинні вони постаратися. Що таке піст? Піст є це очищення, весна духовна. Так як ми очищаємося від болячок своїх, від усього, так і душа повинна очиститися від своїх гріхів. І я закликаю всіх, мають вони час, не мають вони час, але вони повинні прийти в церкву у цей піст для очищення своїх гріхів. Бо без покаяння ніколи не буває очищення. О, людина повинна покаятися, очиститися і вже дождати світлого Христового Воскресіння. Я вам теж бажаю також, щоб ви теж з великою душевною радістю могли дождати цього світлого свята. Амінь. Спасибі вам, спаси Господи. Дуже вам дякуємо за бесіду цю. І я дуже вам дякую і теж вітаю вас цим світлим радісним святом Пресвятої Богородиці, бо ми знаємо, що у кожної людини на землі є мама, і вона наша захисниця, вона молиться за нас, поки вона жива. І так само всіх православних християн є мати-заступниця на небі, це Пресвята Богородиця, яка також сидить перед престолом і молиться за всіх людей, грішних і хто не грішний, за всіх мирян. Вона знає всі наші болі, вона знає всі наші незгоди і просить Господа, щоб Господь допоміг нам. Амінь. І я хочу у цей день привітати вас і вручити вам ці святі іконочки Пресвятої Богородиці. Цього ж дня у свято Благовіщення ми, режисер програми, відеооператор і ведуча, а власне це і вся наша знімальна група, побували і в новозбудованому у місті Тетіві храмі на честь всіх святих. Зустрілись із настоятелем цієї церкви, протоієреєм отцем Іоанном Орловським. Ваш храм носить назву усіх святих. Дуже прекрасний іконостас, багато ікон. Розкажіть взагалі про створення цього храму, його будівництво. Взагалі, чим живе зараз ваш храм, який не так давно вже функціонує? Ну, взагалі, є такий індикатор. Церква про нього говорить, якщо якась справа зустрічає багато перепон, то це добра справа. Якщо все йде дуже легко і гладенько, то це повинно десь приносити якісь такі застереження. Тому наш храм – це добра справа, і будувався він теж з багатьма з певними труднощами. Історія
цього храму і цього місця не зовсім нова. Храм функціонує з 2019 року. Парафія і релігійна община раніше функціонувала, звершували богослужіння і в тимчасово облаштованому приміщенні, і пізніше у вагончику тут, який стояв поряд із територією храму. А взагалі виношував ідею будівництва храму на цьому місці уже покійний протоієрей Миколай Шевченко, який на тодішній час був благочинним Тетіївського району і настоятелем храму в селі П'ятигори. Але про те, щоб в Тетіїві була українська церква за своєю суттю, не тільки за назвою, а за своєю суттю, щоб була українська церква, він про це мріяв, він докладав зусиль. В 2003 році була зареєстрована громада, і в 2003 році були певні кроки зроблені для того, щоб ця земельна ділянка, на якій зараз розташований храм, щоб вона була передана для української, для громади Української православної церкви на тодішній час Київського патріархату. Пізніше цей процес зупинився, і це все пов'язано із упокоєнням і смертю отця Миколая. І уже у 2014-2015 році ця ідея зажила по-новому, і вже носієм цієї ідеї став інший священик, отець Сергій Кошелюк, який служив тут у Тетіїві, якого люди знають, який мав і виражав таку свою особливу патріотичну позицію. Будівництво храму розпочалося під час його служіння тут на Тетіївщині. До речі, де він зараз перебуває? Він в Миронівському районі зараз служить. Обслуговує два села. Село Пустовіте, село Карапеші. У 2018 році, на початку 2018 року, мене було направлене сюди на служіння. Я отримав указ про настоятельство цього храму. І відбувся, як так сказати, новий ковток повітря, новий подих. Хтось допомагав з тих людей, які були давніше, хтось долучився новий до будівництва цього храму. Були майже повністю збудовані стіни, тільки деякі елементами добудовували. Ну і розпочалося благоустрій території, внутрішнє оздоблення храму, виготовлення куполів, виготовлення дзвонів, цього ж іконостасу. Скільки взагалі часу тривало будівництво? Із 2015-го, з червня місяця 2015 року по червень місяць 2019 року. Тобто, перша служба коли відбулася? Перша служба відбулася на стрітення. Ні, я помиляюсь. Перша служба відбулася на свято всіх святих у 2018 році. Служби відбувалися і раніше, але вагончик стояв тут поряд. В храмі, я маю на увазі, саме в храмі. А в храмі, коли ми святкували перше храмове свято, Собор всіх святих. На який це день припадає? Це свято святкується не в числі. Воно прив'язане до пасхального календаря, до пасхального циклу. І воно святкується в першу неділю після П'ятидесятниці. Так як Пасха не має числа, відповідно і Вознесіння не в числі, так, і Тройця, тоді П'ятидесятниця святкується, 50-й день після Світлого Христового Воскресіння, а свято всіх святих святкується через тиждень, неділю, наступну неділю після свята П'ятидесятниці. Тоді ще не було купола, я пам'ятаю, ми тут стояв престіл. Вівтар ще був непридатний для того, щоб там звершувати богослужіння. Тут стояв престіл, тут стояли священники, поруч люди, якась частина помістилася в храмі, яка стояла поза храмом на вулиці.
Тут все це було відкрите, і ми служили літургію фактично під відкритим небом. Так, і коли вже було закінчення літургії, таке вийшло сонечко, такий легенький дощик падав. І це, ми тоді так раділи і сприймали це як таке Боже благословення. Скажіть ще таке мені, будь ласка, ну, в церкві, напевно, теж існує якийсь же ж порядок прийняття пожертви, благодійних внесків і на розвиток церкви. Хто, кого би так назвали, чи хто є вашим, може хтось став вашим меценатом, кого б ви назвали? Ну, я думаю, що меценати відомі, тобто це не секрет. Це теж, до речі, є різні люди, хтось готовий про те, щоб його ім'я називали, хтось не хоче. Немало таких було людей, які в процесі будівництва долучалися в більшій чи в меншій мірі. Але ж, кожен по своїх можливостях. Так, але ж були такі, які казали, ось я дав це для церкви, і я не хочу, щоб десь там про мене говорили і взагалі згадували. Господь знає. Так, Господь знає. Тому для всіх людей, для всіх жертводавців, у нас є книга жертводавців і кожного богослужіння за здоров'я. І за їхні сім'ї, і родини виймається часточка і підноситься молитва до Бога. Але все рівно є такі особистості, про які треба говорити. Ну, не тільки, щоб їх хвалити, хоча ну, якби люди будують храм не для того, щоб їх хвалили, це однозначно. Але є взагалі, щоб популяризувати справу благодійності і жертовності. Бо якщо ми читаємо статут церкви, то ми розуміємо, що церква це не є якоюсь там особистою приватною власністю. Це є надбання, це є власність громади. Так, тому всі ці люди, яких я буду називати, це люди, які поклали свою цеглинку, внесли свою лепту в розвиток духовного благополуччя нашої громади. Одними із перших підтримали ідею будівництва українського храму. Це був москалюк Сергій Петрович і родина Мартинюків. Вони не дуже відомі, я скажу, і не дуже хтось там знає про те, але частка їхньої пожертви була дуже значною, дуже немалою. Пізніше підключилися інші активісти. Мельник Юрій Васильович, Денцюра Юрій Васильович, Мусітович Віктор Петрович і Паламарчук Андрій Григорович, Казнадзей Руслан Вікторович, багато інших, можливо, когось не цих людей ми більш знаємо. Не, можливо, так і не згадав. І коли там відбувалися, так сказати, політичні перегони, то і люди, які мали політичні амбіції чи наміри зайняти певні політичні місця в нашій державі. Вони теж долучалися. Дзенко Віталій Іванович складав свої пожертви. Ференець Олександр Борисович. Так, він долучився для того, щоб ікони, ці, які іконостас, і не повністю іконостас, а ікони, які монтовані іконостас, це були виготовлені за його кошти, за його пожертви. Тому я всім дякую і, як я вже казав, повторюся за кожного, молимося під час богослужіння. Тобто, якщо йде мова про фінансування храму, взагалі там про якісь матеріальні блага, бо ми часто чуємо, деколи не безпідставно, а деколи безпідставно, з різних телеканалів, з різних засобів масової інформації про те, що церква зловживає, так сказати, жертовністю людей, і хтось із священнослужителів використовує кошти, які спрямовані на пожертви, використовують із своїми на власні свої цілі і для власних здобутків. Ну, всі ми люди. І, на жаль, серед апостолів був Іуда,
той, який ходив з Ісусом Христом і носив цей мішочок, таку до пожертв. І з цієї, значить, торбинки він мав копійки і сам з них живився, служував. Господь знав про це, знав, але давав Юді шанс. Це як виконування. Не хотів відкинути Юди, бо кожному із нас Господь дає шанс. Юда похитнувся і зрадив Ісуса Христа. Але не тільки Юда, але й апостол Петро теж зрадив, відрікся тричі Ісуса Христа. Але різниця між Юдиною зрадою і зрадою апостола Петра. Зрада апостола Петра була омита слізьми, була омита щирим покаянням. А Юдове відречення, Юдова зрада не була омита покаянням. Тому, якщо ми говоримо, що серед апостолів були такі чи такий, які мали свої пристрасті, мали, значить, тягу до цього гріха, який називається сріблолюбством, грошолюбством, то що можемо говорити ми немічно? Десь теж є певні моменти у церкві. Але як я вже акцентував увагу про те, що є кошти якісь певні, невеликі зазвичай, але є певні кошти у храмі, і вони потрібні для того, щоб храм міг обслуговувати свої потреби. Господарські, так. Починаючи від господарських і закінчуючи там якимось іншим, і благодійністю теж церква повинна займатися, і теж ці кошти, де вони беруться. Люди жертвують і пізніше хтось. Якісь приношення, то теж якісь дома сиріцьких, де сироти, де вдови, допомагаєте теж людям. Так. Я не хочу, не хочу це афішувати якось. Де можемо, там допомагаємо. Взагалі в нас в церкві, в нашій церкві є управління, є певна структура, яка займається Яка займається благодійністю. Тобто при Київській митрополії є певна служба, і можна це знайти в засобах масової інформації, де займаються і різними напрямками. І допомогою хворим діткам, лікуванням, і годуванням бездомних людей, це відбувається регулярно. Ми недавно почули про родину Родікови, де батько і матір померли внаслідок хвороби коронавірусу. Це теж була ця сім'я, яка знаходилася під опікою нашої церкви. Слава Богу. Допомагали їм, і я думаю, що далі будуть допомагати. І всі будуть до цього долучатися. Тому кошти в храмі потрібні. Але є один момент, коли людина приходить і там по своїх можливостях жертвує якісь кошти, а є інший момент, коли людина приходить в храм, ще не встигла приступити поріг храму, і перед нею знаходиться якийсь там прайс. І людина розуміє, або якщо не розуміє, то їй дуже швидко підказують, що це треба купити, за це заплатити, там пожертвувати і так далі. Тому ми від такої традиції відмовилися вже дуже давно. Ні хрещення, ні за відспівування, ні за панахиди, ні за вінчання, ні за будь-які інші потреби, з якими людина звертається до храму, ми грошей не вимагаємо. Тобто тарифи не встановлені, скільки людина має, вона пожертвує. І не просто не встановлені тарифи, ми навіть не бачимо. Тобто є скриньки, вони закриті. Якщо людина хоче, вона жертвує. Жертвує, і все, і виходить.
приходить собі з чистої совісті. Звичайно, отцю Іоанну ми поставили іще традиційне в той день питання про свято Благовіщення. І з відповіді на яке ми обрали до нашої програми фото, які отець Іоанн люб'язно надав. Адже йому свого часу випала нагода бути у тих святих місцях, де проживала Діва Марія. Тож подивімося ці матеріали. Ось фото. Фото храму Благовіщення Пресвятої Богородиці. Він зведений на місці будинку Йосифа Обручника. І на час Благовіщення там проживала Богородиця. Наступне фото, одне єдине, це зображення останків фундаментів від будинку святого сімейства Марії та Йосифа. А наступне фото викликає захоплення у кожного українця, сповнює серце гордістю за рідний край, за нашу Україну. Це українська ікона в іконній галереї, що знаходиться у дворі храму Благовіщення. В галереї представлено ікони з багатьох країн світу, серед яких почесне місце займає і наша українська ікона-мозаїка. На наступних фото ікони церкви Благовіщення, архангела Гавриїла у Назареті. Там видно грот, прохід до водяного джерела. Взагалі це інший храм Благовіщення, він збудований над джерелом, яке було неподалік Дому Богородиці. Історія говорить, що саме там відбулося явлення архангела Гавриїли Марії Діві. У дворі цього храму на стінах розміщені копії українських чудотворних ікон. Тож дуже приємно бачити наші святині у далеких краях. І наступного дня наш шлях проліг в село Росішки, в якому функціонує Свято-Михайлівська церква, пам'ятка української сакральної архітектури 18 століття. Нас привітно зустрів настоятель храму протоієрей отець Василь Беца. Раді вітати в нашому святому храмі, древньому храмі, пам'ятнику архітектури, побудованому у 1905 році. Вітаю всіх глядачів Тетіївської громади. Наш храм дерев'яний, побудований в стилі українського бароко. Нам відомо, що коли будувалася церква, коли вона вже була збудована, то до неї було перенесено іконостас церкви попередниці, так? Так. Я бачу, у вас ідеї. Розкажіть. Так, дійсно так було, тому що попередня церква згоріла. Вона будувалася за кошти гетьмана Івана Мазепи, і частинку того іконостасу, який можна було врятувати, він зберігається в нашому святому храмі від правої сторони рідного іконостасу. А з цієї сторони теж старовинний? Так, старовинний іконостас із церкви Голодьківської, тому що в радянські часи розбирали церкву і старожили села, врятували цей іконостас, він також зберігається в нашому святому храмі. Скажіть, і ви обслуговуєте, проводите богослужіння у церкві Росішанській і також... Так, я є настоятелем двох громад, Свято-Михайлівського храму села Росішки і Христово-Дзвичинського храму села Готовське, Тівського повчення. Отець Василій, а скажіть, будь ласка, таке особисте питання, як ви прийшли на духовну ниву? Так, ну це особливе для мене, тому що поріг церкви я почав переступати з маленьких років. Моя покійна бабуся водила мене за руку, і з 7 років я почав пануварити біля батюшки. Родом я Закарпаття, Закарпатської області, Володимирського району. Після закінчення школи я вступив в духовне училище, в духовну семінарію, Чернівецький богословський інститут, і маю ще також педагогічну освіту. Працюю і соціальним педагогом у школі нашої школи Росішанської. Шановні глядачі, я думаю, що кожного з нас цікавить питання, як правильно перебувати в часі посту, адже ми усі готуємо до самого яскравого, самого величного свята Великодня. Тому хочу запитати вас, отець Василій, яких традицій, яких звичаїв дотримуються саме краяни Росішок, Голодьок? Так, зараз триває Великий піст, піст особливий, піст, коли кожна людина проводить ревізію своєї душі, готується до Великого свята Пасхи Христової. І наші жителі також особливо ставляться до цих традицій. Кожна людина старається під час Великого посту посповідатись, причаститись,
прийняти таїнство Єлеї Освячення. І вже починаючи із Страсного тижня, який є особливий для кожного з нас, і в тому числі для наших жителів нашого храму. Починаючи з четвера, є такі люди, які четвергують, нічого не їдять, дотримуються строгого посту до Великого свята Пасхи. З четверга в нашому храмі читаються страсті Христові, 12 страсних Євангелій. В п'ятницю вноситься плащаниця, яку ми вносимо кругом храму. Храм завжди відкритий, і починаючи з суботи вечора, починається читати з книги Діянь, і рівно о 12 годині починається пасхальне богослужіння. Скажіть ще, зазвичай піст – це очищення і тіла, і душі. Але ось чомусь люди вважають, що, можливо, це й правильно, що найбільший гріх – це гріх устами. Можна менш постувати, не дотримувати строго посту, бо найбільші гріхи – гріхи нашої мови, так? Так, я розумію, як говорив покійний наш митрополит Володимир Київський, всієї України, він говорив так, головне в піст – не їсти один одного. Бо людина буває поститься, а починає ворогувати, сердитись, сваритись, то такий піст невгодний був. Піст – це очищення душі і тіла і стримання від поганого. І якщо ви вже заговорили за миротворчу таку місію, скажіть про відносини церков між собою. Так, ну, як ви ставитесь до інших конфесій, до інших церков? Так, ну, ми молимося за єднання. Кожен раз у нашому святому храмі звучать молитви за нашу Україну. Мир в Україні. На колінах читаємо молитви, щоб Господь почув наші молитви. Особливо в цей час, коли триває страшна хвороба ще коронавірусу, то молимося, щоб Господь дав здоров'я нашим лікарям, медикам, і щоб всі були здорові. Ну що ж, хочемо подякувати вам за таку щиру бесіду. Дійсно, бути у цьому храмі, бути в будь-якому храмі, відчуваєш себе якось піднесено по-особливому. І хочеться, щоб на всіх нас, на всіх українців, знайшла Божа благодать. А свято Великодня, щоб ми усі зустріли з миром. Дай Боже, щоб так було. Раді вас вітати. До побачення. Слава Богу. Я храню, знемешаний.
знаю, чи кожному глядачеві стало часу і інтересу додивитися нашу передачу до завершення, але усім, хто був з нами впродовж програми, ми щиро дякуємо. Нехай Господь береже вас від біг і тривог, нехай посилає всім земні блага, здоров'я, миру і добра. Усім нам дочекатися і возрадуватися великому святу Воскресіння Господнього. Відкриймо своє серце Богові.